Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про хмарний геймінг, а саме про сервіс GeForce Now. В одному зі своїх шортсів я вже показував, як грав з його допомогою у Stalker 2. Тоді я запускав гру у браузері через офіційний сайт сервісу. Його адреса зараз на екрані. Не буду детально показувати процес реєстрації на сайті, бо в цьому немає нічого складного. Єдине, на що хочу звернути увагу, на початку реєстрації вам запропонують два провайдери для України – NVIDIA та GFN AM. Обирати необхідно NVIDIA. Перейдемо одразу до програми, що встановлюється на ПК. Досить довго були доступні клієнти для різних пристроїв і систем. ПК з Windows, пристрої Apple, хромбуки. Навіть на Smart TV працює застосунок. І от тепер переходимо до основної теми відео. Зовсім нещодавно випустили бета-версію програми для Linux. Я про це дізнався випадково з посту на Reddit. Просто знаходимо сторінку завантаження програми GeForce Now і переходимо до неї. Знаходимо потрібний нам варіант. Бачимо запропоновану бета-версію для Linux. Клацаємо по ній. Бачимо, що відкрилось вікно зі стислою інструкцією по встановленню. Більш детальна інструкція відкриється, якщо ви натиснете кнопку Learn More. Для завантаження файлу клацаємо кнопку Download. І бачимо, що завантажується файл. Після знаходимо файл на ПК. Ось бачимо завантажений файл. Він зазвичай в теці завантажений, але я переніс його в окрему теку, аби не засмічувати екран. Далі діємо за інструкцією. Правою кнопкою мишки клацаємо по файлу. Відкриється меню. Необхідно обрати пункт «Властивості». Відкриється вікно властивостей файлу. Переходимо на вкладку «Права доступу» і виставляємо увімкненим флажок «Можна виконувати». Клацаємо кнопку «Гаразд». Вибір збережеться і вікно закриється саме. Далі можна двічі класнути по файлу. Але я виконую файл через термінал, аби відловити всі можливі проблеми в процесі. Відкриваємо термінал і виконуємо ось таку команду. Починається встановлення програми. В процесі може раз попросити пароль адміністратора. Виявляється, що ми встановлюємо застосунок Flatpak. Встановлення досить довге. Одразу після його завершення програма автоматично запуститься вперше. І дуже глючно. Цей момент, на жаль, не потрапив на запис. Запускаємо встановлену програму. Вона пропонує зареєструватись або увійти в обліковий запис. Маю відмітити, що програма працює в цілому дещо глючно. Власне спостереження. При запуску мають бути закриті браузери і ніяких активних вікон на екрані. Я намагався зловити проблеми через термінал. Ось такою командою запускається програма у терміналі. Конкретних проблем поки не зловив. Якщо щось знайдете чи вже знайшли, буду вдячний, якщо напишете про це в коментарях. Тут трошки обмовлюсь, що на десктопі я використовую систему Kubuntu. Тобто, по суті, Ubuntu, в якій за замовченням використовується графічне середовище KDE Plasma. Цей дистрибутив ще іноді плутають з KDE Neon, але це різні дистрибутиви. А у якості файлового менеджера використовується програма Dolphin. Пропоную спробувати щось подібне на зовсім іншій системі. Я не буду повторювати цю процедуру на всіх графічних оболонках. Хоча б тому, що для Linux їх досить багато. Спробуємо одну з найпоширеніших графічних оболонок – GNOME. Тим більше в мене вона використовується у системі Debian, яка стоїть на ноутбуці. А саме Debian 11. Встановлювати програму у Debian 11 ми не будемо, бо, як на мене, вона вже застара для цього. А оновлювати її на старому ноуті не хочу, бо саме ця дозволяє дуже комфортно за ним працювати. Спробуємо повторити всі кроки аж до самого встановлення. Браузер той самий, скачування ідентичне. Свій ноутбук 2013 року я свого часу проапгрейдив та підібрав круту збірку софту, хоча зараз їм не часто користуюсь. Запускаємо місцевий файловий менеджер Nautilus. Так само знаходимо скачаний файл. Права кнопка миші, пункт меню «Властивості».
І бачимо, що місцеве вікно властивостей трохи відрізняється. Для файлів bin доступні дві вкладки – основні та права. Переключаємось на права. Виставляємо флажок «Дозволити виконання файла як програми». Далі термінал. Тутешній термінал так і називається – термінал, а не консоль, як в Ubuntu. І встановлення такою ж командою. Раніше я казав, що сюди встановлювати програму ми не будемо, але вже під час монтажу з цікавості вирішив спробувати. І отримав ось таку помилку. Проблема в тому, що у Debian 11 застара бібліотека glibc. Це основна стандартна бібліотека мови C, і її заміна вручну може пошкодити систему. Поривши документацію та форуми, я прийшов до того, що окрім як оновлювати систему чи піднімати віртуальну машину, варіантів немає. Але це погані ідеї у даному випадку. В цілому, суть цього сегменту з Debian – показати можливі візуальні відмінності двох графічних середовищ. Адже GNOME є одним зі стандартних графічних середовищ Ubuntu. На цьому зупиняємось з Debian. Повертаємось до встановленої програми в Kubuntu. Спробуємо перевірити роботу програми, запустивши якусь українську гру. Вже залогінились у програмі та обираємо щось зі списку. Я вирішив знову запустити Stalker 2. Все ж таки це найважча українська гра, що є в моїй бібліотеці. І ще ця гра доступна для запуску за безкоштовним тарифом. А деякі українські ігри, як Sinking City чи дві крайні гри про Шерлока від Frogwares, доступні лише за платною підпискою. Тут хочу згадати український сервіс Gravk, де є можливість створювати списки ігор. Я створив один такий, в який додаю українські ігри зі своєї бібліотеки, що запускаються у сервісі. Відповідних кураторів у Steam не знайшов, тож поки вирішив обмежитись власним списком. Якщо я пропустив групи чи кураторів Steam на цю тему, пишіть коментарі. І ще пишіть, якби вам був цікавий такий куратор, якби його створили. Далі буде трохи ігроладу без моїх коментарів. Наскільки великі ці ризики? Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він уже чекає на тебе. Щасти. Південний Кречету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр пророблено. Масовані руйнування спричинені в душі найшкупчим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку. Кречет вирушила. Але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених. День пройшов, купон в кишені. А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Два сталкери біля схрону. Перший. І як сліпі пси з'їли нашу ковбасу. А другий йому. Ну, вони ж сліпі, а не тупі. Загнув так загнув. А про химери? Так, від багатьох. Але ніхто з них її не те, що будував, а навіть не бачив.
Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так? Під час запису спіймав одну помилку з вилітом. Спишемо на статус бета-версії. Ага, схоже на те. Я так і зрозумів. Але всілякий непотріб явно не вперше ганяєш. Дякую, що допоміг. На цьому моменті хочу ще згадати український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Він вже має клієнти для Linux. Причому окремо для Ubuntu та Fedora. Але він не має безкоштовного тарифу. Він виключно платний. І тут бонус. Спробуємо запустити ремастер першого сталкера і побігати в ньому без коментарів. От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається. Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. І додатково хочу відмітити, що компанія GOG шукала розробника для GOG Galaxy з прицілом на Linux. Можливо, у недалекому майбутньому варто чекати порту ще одного лаунчера у Linux. Це насправді чудове рішення, бо лаунчер і магазин не гірші за Steam, та деякі ігри, особливо класичні, доступні лише в ньому. Другий бонус – спробуємо запустити доступну гру про Шерлока Devil's Doля. Please move to a safer area, sir. Over here! Let me go. You're talking nonsense. Insulting a police constable, eh? That's quite enough. What's happening here, Constable? Mr. Holmes, this gentleman here is the fellow who built the scaffolding which collapsed and caused this accident. That ain't true. How were you hurt? This hammer hit me on the leg. How? It flew out from the scaffolding I put up. When the damn thing collapsed, the hammer flew out and cost me You were legs. standing over there at the time. The rope holding the bunting was torn apart. A large section of it is now missing. What do you make of this accident, Holmes? На цьому, гадаю, все. Дякую за перегляд. Буду вдячний за вподобайки і коментарі. Якщо подобається такий контент, підписуйтесь. І донатьте на всі актуальні збори. Точно не скажу, коли вийде наступне відео, оскільки з нинішньою завантаженістю роботою та проблемами з електропостачанням на це відео пішло втричі більше, ніж я очікував. Тут хочу окремо попросити ваших коментарів щодо майбутнього мого каналу. Бо окрім ігрової тематики, я думав робити контент, присвячений програмам та їхній розробці. Це не означає, що контенту про ігри більше не буде. Просто хочу також охопити теми з програмами та програмуванням. Щодо останнього, маю невелику, ще поки недороблену програму, розробку якої доводжу до завершення у проміжках, коли є світло вільний час. Пишіть, чи цікаво вам дивитись про таке. Ще раз всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, скоро побачимось на каналі.